Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Гість студії». І сьогодні я з великою приємністю хочу представити вам людину щедрої та ніжної вдачі. Людину творчу, цікаву, багатогранну, яка, відчувши в собі творчі здібності, захотіла подарувати її людям. Це відома письменниця, можна сказати, музикант, вишивальниця та, зрештою, поціновувачка квітів – Розалія Семенівна Боднарчук. Я вітаю вас, Розалія Семенівна, в нашій студії. І знаю, що ви людина відома і знана нашим краянам, та все ж таки хотіла б насамперед, щоб ви коротенько розповіли про себе, де ви народилися, як і де проходило ваше дитинство, ким були ваші батьки. Дякую за запрошення. Доброго дня всім телеглядачам. Я дуже рада зустрічі з вами. Ну, коротесенько, мені здається, що вже моя біографія добре відома. Але так, нагадаю, може ще хтось і вперше зустрінеться зі мною на екрані телебачення. Народилася я в Тлумацькому районі в 42-му році. Це вже скоро мені буде 74. Я пишаюся своїм віком. І пишаюся, ну так, може це не скромно трошки, але пишаюся трішечки тим, що я не склала руки, що старість наді мною, хоч вона фактично вікова прийшла, але я ще себе не відчуваю, що я ще щось роблю, що я ще щось хочу і щось можу. І оце, що я можу, хочу присвятити всім вам, людям, віддати те, що я можу, тепло своєї душі. А виросла я на Миколаївщині. Так сталося, що мене померла сестра в дуже юному віці. Ми все, що могли, все продали. А тоді якраз йшло переселення в південні області України. І родина, невеличка моя родина, переїхала туди. І там я виросла на Миколаївщині. І оті миколаївські простори, оте небо Миколаївщини зоряне, особливо влітку. Оті степи неозорі, оті пшеничні лани, кукурудзяні поля, соняшникові, баштан з такими тими череватими кавунами, запашними динями. Вони так війшли в мою душу, що фактично ними я живу і по сьогоднішній день. А в Калуші вже ось 2 червня виповнилося 50 років, як я стала калушанкою. І люблю своє місто, вважаю його вже своїм і думаю, що я вже в ньому житиму, поки Бог призначив. Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, коли у вашому житті з'явилася поезія? Як така поезія, вона в моєму житті була завжди. Я дуже любила ще в школі вірші вчити на пам'ять, декламувати. І сама щось намагалася писати. Ну, вірші я не намагалася писати. Я вважала, що це не для мене, це мені не під силу. Але так сталося, я писала листи. Це були такі листи, цілі поеми. І мені дуже жаль, бо товаришка завжди мені казала, ти зберігай, пиши в 2 екземплярах, прийде час, і це буде щось. І вона була права. А я думаю, а що тут такого листа написати, подумаєш листа? А це були незвичайні листи, я взагалі простого листа не вмію писати, що от там. Це мусить бути щось таке поетичне, а уже поезія. Почала я віршувати на 64-му році життя. От у цьому році виповнилося 10 років, як я почала писати. Так що я можу вважати, що ця наша передача, вона така ювілейна свого роду. І 50 років, як я проживаю в Калуші. І почала я писати у січні місяці 2006 року. І якось так воно сталося, що пішло, і так і пішло. Почала спочатку дорослу поезію писати, а потім все-таки дитинство з моєї душі не вивітрилося, не википіло,
Нікуди воно мене не залишило воно мене, і якась часточка душі залишилася в ньому, і я ще пишу дитячі віршики. Вже написано 95 дитячих віршів. Ну, на сьогоднішній день видана тільки одна дитяча збірочка. От. А вже готові до друку проілюстровані ще дві. Ну, якась появилася вчорашній, буквально вчора, появилася надія, що, можливо, одна хоч цього року ще вийде. А після Нового року також появилася надія, що ще одна вийде. Тому що я дуже хочу, щоб діти наші любили книжку, полюбили. Всі мої дитячі віршики, вони написані на правдивій такій основі. Це від любові до природи, я кажу, до флори, до фауни. І мені хочеться, щоб діти навчилися любити природу, щоб не нищили нічого, щоб нічого не ламали. І взагалі, щоб долучалися до читання книжки, тому що це душа поета, душа письменника, який пише для дітей, та й для дорослих. От. І хочеться, щоб поменше біля комп'ютера, а побільше тримали в руках живу, теплу книжку. Отже, дитяча тематика – це ваша улюблена, чи є ще щось таке? Розкажіть про свої твори. Я десь, мабуть, років 5 тому почала пробувати себе в прозі. І, як кажуть, такою хрещеною матір'ю моєї прози стала Валентина Іванівна Гаврилишин. Ми з нею спілкуємося, ми потоваришували ще тоді, коли я допомагала там біля поліклініки висаджувати квіти, де її син головним лікарем. І я казала, кажу, це мій син. Вона каже, ні, це мій син. І так ми з нею подружили, потоваришували і товаришуємо по сьогоднішній день. І зустрічалися там за чаєм. Вона каже, ну щось розкажіть. Сама вона дуже начитана жінка. І я розказую оте, оте, оте. Вона каже, чому ви не пишете? Я кажу, що? Ну, так, оце, що ви розказуєте. Я кажу, а як? А отак, як ви розказуєте. І я думаю, ну попробую. Спробувала. І ви знаєте, вийшло в мене. Вийшло, я сміливо про це заявляю, тому що люди зустрічають мене і на вулиці, і в автобусі, і на базарі, і так, і по телефону. Обов'язково, як виходить моя стаття «Нафтохіміку», я з ними співпрацюю, дуже їм вдячна. І кажуть, що вас цікаво читати. Ну, ви сьогодні теж мали можливість прочитати одну з моїх статей на городі Верба Рясна. І друкуюся я ще навіть мої статті, оці прозові, друкує і київська загальноукраїнська газета «Рідне село Україна». Їм сподобалося стиль того, як я викладаю матеріал на оцей. І ось так. Так що я останнім часом дорослі вірші пишу дуже рідко. Можна сказати, що вже пару років я майже не пишу дорослі, дитячі пишуться, і пишуться статті прозові. Дякую. А чи могли би ви якийсь уривочок ваших віршів чи прози зачитати для наших телеглядачів? От зараз ми наближаємося до такого великого свята українців, української держави, як 25-річчя нашої незалежності. І мені подобається такий вірш, який я написала, називається він «Навіщо мені?». Я порівнюю життя за кордоном, хоч я там не була, не знаю, але мою уяву, і з тим, що я хочу бачити, я особисто що хочу бачити. І ось такого вірша я вам прочитаю. У всіх є бажання побачити світ. Хто має можливість, той бачить, а я Україну не бачила всю. І прагну всім серцем побачити, від краю до краю пройтися пішком. Хай ноги в пилюці і дощик, нехай бездоріжжя, тумани й сніги, та в кожнім селі пахне борщик. Навіщо мені той гарячий самум, навіщо мені чужі роси? Дивитися хочу, як миє в ріці,
рідненька верба свої коси. Навіщо мені ківі, манго, кокос? Для мене вони десь позаду. Я яблучко й грушечко з'їм залюбки із свого рідненького саду. Навіщо мені диковинні квітки в рослинній квітковій окрузі? Немає милішої квітки в світах за білу ромашечку в лузі. А я Україну не бачила всю, низесенько їй не вклонилась. Моя Україненько, рідна, свята, до тебе лиш серцем схилилась. Дякую. Справді дуже гарно. Серце переповнюється радістю. І я завжди долучаюся, от читаючи цей вірш, і я завжди до нього долучаю пісню композитора Крижанівського «Люблю я тебе, Україно». Може, от чомусь вона мені завжди от асоціюється із цим. Ну, якщо... Продемонструйте, будь ласка. Коли на чужині душа смутку ріла, я згадував край свій, де друзі сім'я. Моя Україно, ти матінко мила, ти радість і ласка, ти гордість моя. Моя Україно, ти матінко мила, от що особисто вас надихає на написання віршів? Ой, любов до природи, любов до життя, любов до всього того, що мене оточує. Я розумію, що це прекрасна мить в житті людини. Бачити зоряне небо, бачити зелені луки, квітучі сади, фрукти, овочі, ріки, озера, гори. Бачите, як ростуть діти? І тільки одне мене дуже засмучує, що ми губимо, не всі розуміють, як це важливо зберегти оці великі Божі цінності, які нам Господь залишив, щоб ми ними милувалися, як губиться природа, як ми зневажаємо, не задумуємось. Оце мене це. А так? А от свої твори ви комусь посвячуєте, чи б так просто так пишеться? Є в мене дуже багато, майже багатьом своїм товаришам по перу я присвятила, багатьом своїм друзям присвятила вірші. Але так от інколи буває, що ще з дитинства я дуже люблю небо, особливо зоряне небо. Інколи ті зорі такі, ну такі, аж просто не знаєш, хочеться туди злетіти. Багато в мене є віршів про зорі, про небо. Вечір розвісив зорі над землею, темрява все накрила таїною. Заграли цвіркуні в живі оркестри, і в цьому царстві лише ми з тобою. Темрява для закоханих завіса, сцена буття, де глядачів немає. Тільки для двох сердець дощем ніжна і незбагненна музика лунає. Вона чарує, плаче і сміється, усе уверх дном душі перевертає. Ладна здійснити щось таке величне, саму себе, як диво, відкриває. Ніжно сплітає руки у обіймах, у бурхливий потік погляди зливає. Уста змикає в пристраснім цілунку, тіло п'янким дурманом огортає. Чи є щось краще в світі за кохання? Мабуть, що ні. Зорі це певно знають, бо лиш на небі здійснюються шлюби, і вони в цьому всім допомагають. Скажіть, будь ласка, чи важко видати власну збірку?
Ну, мабуть, не важко тому, тільки хто має гроші. А такому бідному пенсіонерові, то це практично неможливо. І в мене готовий матеріал на нову збірку. Я би дуже хотіла видати, якщо Бог подарує мені дожити до 75-річчя, я би дуже хотіла видати, і я вже навіть знаю, вона називатиметься «Ностальгія». І там нові поетичні твори, і дитячі, і маються на увазі поетичні твори, і дитячі там, і прозові мої, і не знаю, сторінок на 200, мабуть, набереться. Матеріал багатий, матеріал цікавий, на мою думку, але не знаю, чи зможу. Я вже зараз от радію дуже, що мені хоч пообіцяли допомогти дитячі збірочки видати. Я би їх могла вже на сьогоднішній день 4 видати, книжечки дитячі. Я думаю, що такий спадок би дітям, я би була дуже задоволена залишити такий спадок. Ну і дорослим, звичайно. А видати самому – це неможливо. Неможливо. То я звертала, в мене була зустріч з дітьми під час літніх таборів у дитячій центральній бібліотеці. І я прийшла туди із новими віршиками, з ілюстраціями готовими. І просила, от зверталася, бо телебачення також знімало цю зустріч. І просила, щоб якось допомогли видати. Це ж для дітей. Ну, в кожній хаті є діти і будуть діти. Діти завжди будуть, вони будуть народжуватися. Ніхто не відгукнувся, тільки один Найда Андрій Михайлович, це наш депутат, і ну, він у партії «Свобода», і вони там, ну, сума дуже невеличка, і вона мені фактично нічого не дасть, та сума. Тому що зараз це все дуже-дуже-дуже дорого. Дуже дорого. Зрозуміло. Ми на все знаходимо гроші. Я кажу, я просто дивувалася. Перед виборами встелена тими агітками підлоги в під'їздах. Все забито на таким папері, а на дитячу збірку грошей немає. От на чому наша біда. Дякую, Розалія Семенівна. Відомо, що у вашому житті, крім поезії, є ще одна любов – це музика. І ми тільки що в цьому переконалися. От звідки це захоплення у вас? Ой, це захоплення, мабуть, від народження. Це захоплення, це я як почула перші звуки, якісь мене здивували, що це за звуки. Мабуть, це років в 5, може. Десь уже мама, мабуть, взяла мене чи на весілля, чи може десь. Ну, я не знаю, де я почула оці звуки. І мене спочатку вразив дуже бубен. І я на нього дивилася, як удав на крилик того бубна. Мені так хотілося. І отак вибивала ритми, вибивала на скрині. Велика скриня стояла, коли ж шафів не було. І такі були скрині споконвічні, там зберігався одяг. І от я все сама собі так вибивала. Другий раз так зайду в такий творчий порив, такий весь музичний, що аж була впала поза скриню, то ще й мама дістала добре від мами, щоб я вже втихомирилася. А вже справжню музику я почула, усвідомила, що я вже її розумію. Це там на Миколаївщині, вже ми там жили, напроти нас, через город, моя подружка жила, однокласниця, і її батько привіз трофейний баян з Німеччини. І він виходив увечері. І він грав на цьому баяні. Він ніколи не співав, але це був віртуоз. Це був такий самодіяльний баяніст. Ну, він був від Бога баяніст. І ця музика так мене зачарувала, що це вічно стало вічною моєю любов'ю до баяна. Отак я ще трошки щось підспівую. От. І я кажу, а я лежала на куфайці, в бур'янах, там такі ті амаранти, ну, щириці там називають високі. Я стелила собі куфайку. Що я тільки там не мріяла, про що я тільки не мріяла, слухаючи цю царів, а то вечір, а луна розносить, і так чути на все село ці звуки баяна. Це так прекрасно. І музика якось вона мене очищає,
І вона також спонукає мене до якоїсь такої творчості, до якихось таких душевних поривів, до чогось такого, що навіть не здійсненого мною, розумієте? От, і я би хотіла, щоб у житті в нашому було якомога хорошої музики, хорошої, не попси, не одноденок таких, а іменно такої музики, яка за душу бере. А ще як співали хлопці, як співали дівчата, які всі були голосисті. А от тепер другий раз щось там почуєш через вікно чи з балкона. Немає нічого спільного ні з піснею, ні з музикою. Ви нам ще щось зіграєте, щось з того часу, якісь такі пісні, що нам мало відомі. Нічко цікава є, нічко лукава, я нащо людей полюбав. Квітами, віями, зорями, сіями, я в ціні зорі дістав. Квітами, віями, зорями, сіями, я в ціні зорі дістав. Їх не дістанемо, нічку спитаємо, що вона людям дала. Мрією новою пісні чудової, наче отруту вела. Дякую, дуже приємно вас слухати. Ви володієте неповторним, поетичним і музичним даром. Та крім цього, ви ще й захоплюєтеся вишивкою, ви створюєте шедеври на білому полотні. Звідки таке захоплення? Так, з дитинства. Це все з дитинства. Це мама, мамина наука, мамина школа. Люблю, без цього також жити не можу. І це також мене надихає. Це такий для мене творчий процес, де я, моя нервова система і тіла, я відпочиваю на всі 100%. Тому що голка в руках, нитки, полотно, і ти чаруєш. І от начарувала. Ну, це, звичайно, не всі. Оце принесла тут 4 ці скатерті. Оце також оця призначалася, вишивалася до 20-річчя незалежності України. Тут 15 метрів розмаїтих квітів різних самих. І це було таке натхнення. Це в мене такий був творчий процес, що я швидесенько якийсь там супчик зварила, ще чоловік лежав хворий. І все, а я швиденько біля нього там впоралася, щось зварила і голку в руки. І оця мить, мене все, мене вже немає. Я вся там. Я люблю дуже. Зараз з очима трошки проблеми, от, але це невід'ємна частина. Ну, так, отак, як без баяна не можу. Так, ну, баян – це мій друг номер один, це мій лік номер один, тому що в житті в мене було дуже багато важких моментів, і зараз вони є, і зараз вони є, і вони будуть. А я сідаю, беру баян і починаю грати. Починаю співати, сльози течуть, хустину підніс і співаю далі. Проспівала, і вже мені стає легше. Сама себе полікувала. Тобто з всіх творчих амплуа музика для вас найближча? Найближча. Найближча. Ще в мене є таке, я б хотіла нашим телеглядачам подарувати ще таку пісню «Є Волошки», я її дуже люблю. І хотіла б подарувати, якщо можна. Та що це я не можу? Музика.
А чи є якась творча різниця особисто для вас між написанням віршів, вишивкою, музикою? Ну, творчість, вона є творчість. Вона потребує уваги, потребує часу, потребує душі, певного якогось стану душі. Не завжди хочеться вишивати, не завжди хочеться співати і не завжди можеться писати. Писати вірші без, я так скажу, для мене особисто, без спілкування, ну, може це неправильне слово, із вищими силами, без благословення вищих сил неможливо. От і другий раз, от думаю, от все, от вже я на те, оте я напишу, вже от таке є. І немає. І є для поезії, для взагалі літератури спеціальна якась така доба, такий час у добі, переважна більшість десь уже після півночі, перед ранком пишеться. Нараз уже так сплю, а вже десь така досвітня пора, і щось там пішов дитячий віршик. І думаю, це ж я бачила вужика на стежці, це ж мені треба про нього написати. Чи там як дві жабки на листочок сідали, одна другу спихала, бо обидві хотіли спати на однім листочку, а листочок був маленький. І вже, здається, от вже написала вірш. Думаю, все, лінуюся встати, записати. Думаю, я встану, я запишу. Встаю, а вже того немає. Вже забула, що писалося. Отак. Тобто натхнення може надійти і серед ночі. Переважно, переважно більшість отак література. А музика можу і зранку, і от коли душа забажає, ну, і іголка. Не завжди також нитка лягає, як кажуть, на полотно. Треба якийсь відповідний стан душі мати. У вас такі барвисті, яскраві візерунки. Якого стилю ви дотримуєтеся? У мене все тільки хрестик. Все хрестик. Чомусь я найбільше я люблю. І воно мені, який би не був заплутаний візерунок, я його прочитаю і я його можу відтворити. От, а взагалі я бачу, які жінки в нас талановиті, навіть не буду брати вже в межах України, бо я була учасником виставки декоративно-прикладного мистецтва в Пирогові у Києві, то я бачила, що там жіночі руки витворяють, та й не тільки жіночі. І навіть от у мене є товаришка в моєму домі, то вони там з дочками, там вони також набагато, ну, дуже якісна робота, дуже така шедевральна робота. От, і різними стилями вишивають. Ну, мені до вподоби хрестик. Я люблю хрестиком вишивати. А свої роботи ви продаєте? Чи їх можна побачити десь на виставці? Чи на для себе? Виставки мої, ну, колись брали мої роботи, колись. Дуже і у Франківську, навіть дві мої роботи були потрапили ще за Союзу у Москву на ВДНХ, там на Всесоюзну виставку досягнень народного господарства. От, і були мої роботи у Каневі, у музеї Шевченка. Навіть одна вона є, твір «Калина», оцей твір названий твором Шевченка «Калина». І ще один був рушник думи мої. Ну, він уже вигорів трошки, я вже його так тільки в хаті тримаю, як спогадаю, я маю диплом другого ступеня. А тепер ніхто не пропонує мені приймати участь у виставках. І я... А продавати я нічого не продаю. Я взагалі нічого не продаю, ніколи. Я навіть не уявляю собі, що я можу десь там... Це нічого в цьому немає, але це не моє. Продавати щось – це не... Роздавати – це так, а продавати – це не моє. Навіть от уже всі, о, та ви вже скільки, там вже в мене 50 сортів нарцисів, а ви вже скільки я відрами, клумками роздаю, пакетами висилаю. Вже на Тлумаччині в рідному селі вся школа
у цих у квітах вже на Миколаївщині, все ж от знову припасла, вже давала в минулому році і до технікуму нашого політехнічного відро, і біля мої нарциси цвітуть біля цього храму православного отця Григорія Мороза, де тільки можу. А шотові і по селам людям роздаю, і сусідам. Ну, як я можу? Ну, правильно, я купила колись ту квітку, бо я замовляла ці сорти, я дуже їх люблю, а я навіть не говорю, скільки я платила. Виросло в мене, хай росте, хай прикрашає землю. Моя би воля, я би всю землю засадила квітами. А чи могли би ви поділитися з нами своїми планами на майбутнє? Я вже в такому віці, що планів, як таких, ніяких не складаю. Уже дякую Богові за кожен прожитий день. І мені б дуже хотілося, дуже просто в мене бажання таке є. Звичайно, якщо мені стан здоров'я дозволить і, як кажуть, Бог подарує ще щось прожити. Звичайно, я, склавши руки, сидіти не буду. І по можливості, може, щось писатиму, щось робитиму. І я вже багато разів пропонувала міській владі, ну, не виходить у нас. І, мабуть, не вийде, я вже більше не намагаюся. Я хотіла засадити бульвар Незалежності, де проходять всі наші найбільші свята. І там скільки тих смуг є, понаставляли тих бікбордів. Вони тільки засмічують місто, бо вони, я категорично проти тих бікбордів. Хто їх придумав, ті бікборди, не знаю. Псують газони. І це я хотіла повністю, щоб там видати, хай я до останнього нарциса викопаю. А уявляєте, яка би то була краса, скільки там смуг цього. І висадити всю нарцисами. А там уже можна якісь, і мені кожного разу обіцяють. А зрештою я просто зрозуміла, що я надоїла своїми пропозиціями. Бо вже ми виїжджали з Ігорем Володимировичем, ще він був заступником, і вже і Барченка кликали. І я цього року знову виступила своїми пропозиціями. Я кажу, для чого нам на стовбах квіти? Я розумію це, ну це естетично, це красиво. Але в нас ще на землі не завершено дуже багато. Мене вже оце потішило, я побачила, що річку чистять. Бо я вже плачу на берегах тої річки нашої. Це не кожному місту випало. Таке щастя, щоб річенька текла. Я ж пам'ятаю річечки, як я приїхала в Калуш. Там рибки плавали, ми стояли на містку і дивилися за зграйками рибок. А тепер що? То мене вже це потішило. Я думаю, що в нас лишніх грошей аж таких дуже немає. Ми ще, я казала, що ми давайте зробимо порядок на землі, а тоді вже будемо на стовби лізти. Ну, мене не підтримали, я набридлива, надокучлива. І одним словом, нічого не зрушилося з місця. Відносно бульвару Незалежності я хотілося. Я пам'ятаю, як мені прислали, я довший час трішки спілкувалася із редакцією, є такий журнал-газета «Сільський вісник» у Харкові. Я там і друкувалася, і ось навіть тепер вони святкують 15-річчя. Я вже давно його не виписую у зв'язку із сімейними обставинами. Чоловік лежав, я вже не могла тим. І прийшла, прислали мені журнал, і там редактор цього журналу їздив в Голландію і зафотографували парк 7 мільйонів тюльпанів. І, напевно, не менше нарцисів, і всі оці мускарі, всі оці ранньої весни, гіацинти. Я пам'ятаю, що я 3 дні, я просто ридала. Думаю, ну чому ми не можемо в себе започаткувати? Ну чому? Хоч трішечки, хоч десь. Ну треба привчати до краси, до культури, до чистоти, до порядку. Всі, я кажу, я дуже вболіваю за стан справ нашої. Я бачу, що комунальники дуже зараз працюють багато, все. От. І наші люди не вміють оцінити, просто люди, ми самі, Калуш. А хочеться, от хочеться залишити такий квітучий слід після себе, квітучий слід у місті.
Дякую. І на завершення наше таке традиційне запитання. Що б ви побажали нашим телеглядачам? Ваші побажання? Знаєте, я бажаю, в першу чергу я бажаю миру. Всім нам бажаю миру. Дай Боже, щоб наша земля, наша рідна українська, багатостраждальна кров'ю полита земля, щоб вона очистилася від всякого супостата, щоб не з'являлися по всій території України нові горбики, могили. Я бажаю всім здоров'я. Зараз дуже просто хвора нація, в повному розумінні цього слова. Просто хвора. І за забруднення, і довколишнього середовища. Ми губимо своє здоров'я, планету губимо і своє здоров'я. Я все-таки бажаю здоров'я, бажаю любові одне до одного, більшого спілкування. Бо ідеш, живеш у під'їзді, не знаєш, хто живе у під'їзді. Я до такого не привикла. Треба закриватися на замки, я до такого не привикла. У нас завжди двері були відкриті. От. І бажаю, я кажу, здоров'я, здоров'я, здоров'я. І дай Боже, щоб молодь якось більше любила, щоб не ламали ті лавки, щоб не ранком йшов і дивишся, а там горе сміття біля лавок. Молодь, і щоб вони народжували здорових діток. І щоб у нас дуже багато цікавих людей у Калуші, дуже багато талановитих. І я пишаюся тим, що я живу серед таких талановитих, особливо жінки. І випікають, і шиють, і плетуть, і вишивають, і вирізають, і щось, все, що завгодно, навіть таке, що це. Бажаю вам всім щастя, і щоб ніколи ніяка біда не постукала у ваші двері. З Днем Незалежності. Щоб друга чверть нашої незалежності вже десь була зовсім-зовсім не такою, як. І хотілося б, щоб якомога було менше людей, які просто ганьблять звання українця, ганьблять своє місто своїми вчинками. Щастя вам, здоров'я і хорошого спілкування. Дружби. Дякую, дякую, Розалія Семенівна, за такі щирі, теплі слова. Дякую вам за таку цікаву розмову, за приємні хвилини. Бажаю вам творчих злетів, міцного здоров'я, успіхів і натхнення. А з вами прощаюся, шановні телеглядачі. До наступної зустрічі. Миру, дякую. І добра нам.